Ми працювали, це був воєнно-промисловий комплекс, скорочення, як завжди, три рази мене скорочували, знову лишали спеціаліста надії, то за свій рахунок, то одне, то друге. Так тривало в 96-му році, коли мене скоротили, банально було зупинено завод, людей на свій рахунок і далі. Тоді люди почали розділятися на заробітки, то пішов бізнес і так далі. Тоді я став шукати роботу, не міг знайти, потім працював на будовах. Потім вже, коли десь 97-й рік, я вже трохи заробив грошей на будовах, трохи почав займатися підприємницькою діяльністю, торгівлею. Ну, як усі, я думав, що я не пропаду, буду робити, працювати десь. Якось якраз я одружився, дитина треба було, сім'ю утримувати. По-різному було. Їздив трохи в Польщу, тоді було модно їхати, там щось трошки продавати, якісь гроші заробляти. Ну, мова подібна польська, то швидко. Маєш з Західної України, тим більше з Буковини. Ну, ви знаєте, там була різниця трохи менталітетів, культури, чистота була, ну, трошки краще було, і видно було на вулицях все, і люди якось були більш-менш ввічливі. Всяке було, ми всілякі чули. Ми попали, наприклад, були в місті Хелмі, і там попали, ну, старша людина якось підійшла до нас, і ми щось там... Сумки поклали, трохи незручно було пройти то на українській мові. Що ти розклався тут, як корова? Потім я знав просто, що це були люди, вони, напевне, були з Волині. Ну, це була Волинська, там була трагедія, оце все вони. Видно, це людина, тому так була ворожена, налаштована проти українців. А так, ніколи я не чув ні одного кривого слова від поляків. Ми приїжджали, ми там торгували, ми були здивовані, що вони так бідно живуть. Бо я, якби я займався, може, серйозним бізнесом, то може, би стикався з таким явищем, як рекет і так далі. Були всякі моменти. Свої нюанси вже були, звичайно, що там треба було заплатити, щоб торгувати. Що були наші, ми така бригада, ми тут контролюємо це, повинні заплатити, іначе тут не буде. Так як і зараз. Зараз мені взагалі, я думаю, що зараз з цією пандемією, особливо в тому році, зараз страшніше, напевно, людей налякали, залякали, що люди, видно, що люди дійсно помирають. То мені, я вважаю, що навіть зараз страшніше, як в 90-ті було. Звичайно, зараз не впевнений. Всі багато людей, я бачу, що знову дивляться, як 90-ті дивляться, може поїхати на роботу. В 90-ті, до речі, у нас якраз коли я прийшов на ринок, тоді була перша хвиля трудової міграції, коли був дефолт Росії, і у нас економіка України була ще сильно залежна від Росії. Тоді у нас також підняла сильно валюта, і дуже багато людей на ринку збанкрутувало. Я в тому числі також вернувся назад. Я був вже в Чернівцях, вернувся назад в Шепетівку, тому що неможливо було всім тоді. Дуже різкі було це. Скачки були долара, і люди ціни, це все не всі пристосувалися, і багато поїхало тоді в Іспанію. Мої знайомі рядом зі мною торгували, поїхали в Іспанію, інші в Італію. Почали люди їздити, ну, не від доброго, не від хорошого життя, як кажуть, на заробітки.